Просимо, гості милі, вітаємо вас, лощі вам та радості бажаємо. Ласкаво просимо, будьте як дома, знайомтесь з усіма, хто вам не знайомий. Хей, хто веселитися поможе, вам вас щось чекає. Ми клічемо до всіх, хто полюбляє забаві та сміх. Завдання важливе виконуємо ми, скликаємо гостей на останнє свято зими. Масляниці щедро гостей всіх вітає, ланцями смачними всіх пригощає. Ми нудьги не переносимо, в гості масляно сопочемо. А ми маслом дожидаємо, сиром маслом зустрічаємо, сиром ми гірку укладаємо, маслом зверху поливаємо. Наша масляна готована, щира, гостя нам жадана. Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом, ще з млинцями, калачами та вареничками. На тарілки їх складайте та на стіл їх подавайте. А моя мати млинців гречених напекла. А моя наварила вареники з сиром. Про вареники така приказка є. Вареники дадуть, і хліба не дадуть. А я ще таку примовку знаю. Вареники та коржі поховали для хліба ножі. Все гарно на маслину, але вона така коротка. Так і кажуть народі. Живе маслом на 7 дніночків, залишайся маслом на 7 рочків. А я ще таку приказку знаю. На масляно співайте, грайте, усіх млинцями пригощайте. Сьогодні проваджаємо, знову через рік чекаємо.
Що ж, зима майже пішла від нас, забравши з собою морози й хуртовини. Вище піднялося сонечко, зігріваючи землю. Так і весна скоро прожене скоро всю зиму, розтоплюючи криву та сніг. Ходімо співати, весну закликати, птахів зустрічати. Ідіть до нас, переробочки, свято будемо зустрічати, весну красну величати. Весно, весно, весняночко, прийде до нас подоляночко, прийде до нас теплом тіш, а ти сонечко сиди ясні. Мене. Усі сніги довкола розтопила, моє ласкаве сонце весняне. Весна, наші весна, що ти нам принесла? На дерева цвіту, а в поле житу, на травичку росу, на дівчат красу, а на хлопців сили, щоб росли, міцніли. І тепло, і сонечко, і пісня горівки, піснямочки голосні. Отак весна землею мандрувала, пахучим рясним все прибрала, пташок із вирію свічала, що й на сопілці вирвала. А я спитала у весни, ти чому приходиш, поясни, і весна мені сказала прямо. Поспішає на свято мами, поспішає квіти проростати, поспішає журавли вертати, поспішає сонечко теплішить, поспішає діти розумнішить. Я гуляла з вами, співала і танцювала, однак я втомилась, сил мені не стало. Тепер мене проваджайте, а за рік знову чекайте.